Осіння погода то тішить теплими днями, то холодить поривистими вітрами і дощами. І дуже складно передбачити, як саме варто одягатися. Окрім цього, послаблюється імунна система і виникають ризики підчепити гострі респіраторні інфекції. В Херсоні з кожним днем людей, які все ж таки захворіли, стає більше. Если брать город Херсон, то заболеваемость выросла почти на 25%. На сегодняшний день уровень заболеваемости в городе Херсоне не достиг эпидемического порога и является характерным для данного времени года, соответствуя сезонному повышению. Та не варто поспішати бігти до аптеки за антибіотиками чи препаратами, що зміцнюють імунітет. Для запобігання захворювання на грип можна зробити щеплення. На сьогоднішній день в Херсоні вже є вакцина від грипу, яка по рекомендації ВОЗ є єдиним надійним і ефективним средством профілактики грипу. Вакцинація від грипу не є обов'язковою, согласно календарю прививок в Україні. Эта вакцинация рекомендована. Вакцина имеется сегодня французская, называется «Ваксигрип». В зависимости от других предложений, возможно, будут и другие виды вакцин. Но все они соответствуют тому перечню штаммов вируса гриппа, которые были определены Всемирной организацией здравоохранения для этого эпидемического сезона. Та якщо ви все ж застудилися, необхідно йти до лікаря і не займатися самолікуванням, адже тільки спеціаліст визначить стадію розвитку захворювання і призначить ті ліки, які підходять саме вам. Согласно рекомендации Министерства здравоохранения Украины, есть препараты, которые однозначно не лечат грипп. Первое – это антибиотики. Второе – это всеми любимые сейчас иммуномодуляторы и иммуностимуляторы. Третье – это народные средства, которые, в общем-то, безусловно, являются средствами для облегчения симптомов, простуды, для, может быть, повышения уровня природного и естественного иммунитета, но конкретно с вирусом ОРВИ и гриппа народные средства не используются, они просто не воздействуют на эти вирусы. Головний інфекціоніст управління охорони здоров'я Херсонської міської ради Ольга Демидюк ділиться з херсонцями простими рекомендаціями зі збереження свого здоров'я. Во-первых, в момент повышения уровня заболеваемости вирусными инфекциями не посещать людных мероприятий, стараться не пользоваться общественным транспортом, если это возможно. Гулять на свежем воздухе. На свежем воздухе заразиться гриппом невозможно, если не будет контакта. Проветривать регулярно помещение. Вот такие несложные правила, они помогут избежать заболеваемости. Анастасия Юрченко, Вячеслав Гай, телеканал «Херсон плюс».